Доброго ранку, 8.30, на каналі «Поділля Центр», випуск новин, студії ведуча Світлана Поробок. Влітку через сезонні сільськогосподарські роботи жителі Хмельниччини стали частіше натрапляти на бойові снаряди. Про це повідомив заступник начальника групи з піротехнічних робіт Державної служби з надзвичайних ситуацій області Сергій Косар. За його словами, піротехніки щоденно отримують заявки на розмінування артснарядів. Та зазначає, найбільше таких знахідок зосереджено в Хмельницькому та Шепетівському районах, а також у урочищі Евеліна Ярмолинецького району. При виявленні вибухонебезпечного предмету ні в якому разі не можна його чіпати, переміщати, торкатися. Перш за все, це потрібно огородити місце знахідки, щоб туди не потрапили інші люди, діти, і позвонити на 101. Приїдуть спеціалісти і безпечним шляхом його знищать. Як працюють піротехнічні групи Хмельниччини і де знаходять артснаряди, дивіться в вечірньому випуску новин на «Поділля-Центр». Акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор повідомила, за минулу ніч народилося 7 дітей, 4 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 700 грамів. За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах Житомир-Чернівці, Стрий-Знам'янка, як і в обласному центрі, патрульні не виявили нетверезих водіїв, не було й дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому на службу 102 за ніч надійшло 47 викликів. Скаржилися містяни на порушення тиші в нічний час та розпиття алкоголю в громадських місцях. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 38. Це порушення правил переїзду перехрестя, проїзд на червоне світло, телефонні розмови за кермом. На трасі М-12 поблизу аеропорту патрульні виявили автомобіль із імовірно перебитими номерними знаками. Номер кузова автівки не співпадав з інформацією, вказаною в свідоцтві авто. Утричі перевищують норму хімічні та біохімічні показники у річці Случ у Красилові. Про це повідомив старший державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Хмельницької області Олег Ліщук. Нагадаю, 8 липня жителі райцентру зафіксували скидання нечистоту водойму. Того ж дня працівники Держекоінспекції в області відібрали зразки води для проведення лабораторного дослідження. Методистку Юлію Степанюк із Кам'янець-Подільського районного будинку школяра, яка виготовляє художні гобелени, запросили взяти участь у виставці в Києві на запрошення турецького посольства в Україні. Це не перше запрошення від послів та урядовців дружніх нам держав. Художниця їздила на Кіпр, у Латвію, в Польщу, Великобританію, де експонувала свої ткані роботи та проводила майстер-класи. До виставки за підтримки турецького посольства ткаля виготовила, крім інших гобеленів, спеціальний кушадаси за назвою міста в Туреччині. Ви зараз могли бачити, як він виглядає. І зараз можете бачити, як виглядають інші нові роботи Юлії Степанюк, які вона вже експонувала або ще планує експонувати на виставках цього року. Для мене дуже важлива участь у турецькій виставці, яку організовує громадська організація «Барви життя», адже якщо я буду приймати участь у цій виставці, то мої роботи побачать люди з Туреччини, східна аудиторія. Ось, наприклад, таку гарну роботу виткала я для цієї виставки. Це назва цієї роботи «Кушадаси». «Кушадаси» – це назва турецького міста, де знаходиться пам'ятник «Голуби миру». Ось. Ну, щоб вона не оформлена, я ще її в процесі оформляю. Ось, наприклад, така робота була виконана для всеукраїнської великодньої виставки «Світ Божий як великий». Вона експонувалася в Києві в цьому році. Також ці дві роботи «Народні мотиви» і «Дари осені» також експонувалися на великодній виставці. Чотири веслувальники нашої області – Сергій Солтик, Микола Кушта, Руслан Шевцов та Віктор Сличук – учора розпочали клубний чемпіонат світу з веслування на човнах «Дракон». Цьогорічні змагання відбуваються в Угорщині. Голова Федерації каної Хмельницької області Віктор Флирчук повідомив, у цьогорічних змаганнях беруть участь 137 клубів із 43 країн світу. Це близько 6 тисяч веслувальників. Першого змагального дня Віктор Флирчук на дистанції 200 метрів у категорії «Сеньор» – це вік 40+. У човні, де веслують 20 спортсменів та перебуває ще рульовий і барабанщик, посів друге місце в команді. Ці змагання триватимуть до 22 липня. Ефір на каналі «Поділля Центр» продовжить твій ранок, а ми з вами зустрінемося о 13:30.